перебирається ні байк. Уже раз четвертий за місяць, наверное. Бо пригнув воду, все чистенько. Зараз перебираю втулку. Вот драйвер. Дивіться. Що за драйвер? Що за драйвер? Він доживає вже. Зв'яздочка, точніше. Але грошей немає на новий, тому я планую ще хоча б півроку на ньому покататись. І зараз максимально роблю його, витираю, щотки чищу. Щоб максимум часу він міг мені просто жити. Витираю кожну пилинку. Я вже зняв з підвеса покришку, думаю поставити, але з підвеса я і зняв педалі на хартиві, поставив, і з підвеса, думаю, скоро прийдеться і сидушку переставити, бо вже рветься. І я планував кататись на двох байках, але не можу дозволити собі чинити два байка, бо треба дуже багато грошей, щоб підтримувати два байка в хорошому стані, яких в мене немає. Тому один, напевно, прийдеться розібрати на запчастини або продати. Ну, якось так. Бо вже підвести дуже багато часу, я ніяк не можу купити натяжок, бо він 700 гривень і втулку ззаду зробити. І все в пилюці. З останній разу то ще залишилось масло. Снова витрам. Щас ми смажемо. Заднє колесо вже як нове, чистеньке, а переднє ще грязне. Жалко таку втулку, прекрасно бачить в піску, в грязі. Зараз я сніму хавту, розбирати втулку. Коротше, іголки треба витягнути цю проставку. Або ще чимось. От іголочки хорошо воно виходить. Винімаємо, забираємо. Бачимо пром. Винімаємо резиночку так само іголочкою. Пром. Поддіваємо. Смазуємо промо. Ідеально чиста втулочка витерла. Осталось. Смазай! Уже 3.45, а я ще нічого не снідав. Ну було б добре, якби я нічого не снідав. А я їв одну конфету шоколадну. Тобто це гірше. Якщо нічого не їси, то п'єш воду і організм очищається. А якщо за цілий день з'їси якусь конфету або каву вип'єш, вредність якусь таку, то це тільки гірше, тому що велика концентрація зла на організм, поганої речовини, тому якщо я вже з'їв конфету, потрібно їсти щось нормальне. Але я не встиг, бо перебрав байк і зараз біжу. Ела! Чекали, запросив без рукавки. Мело, і трубочку дав до ведешки, а йому, ти без рукавки його забув у мене. Що вам розказую, як виспався з бракофаром вчора? Мело, я бракофар. І да, я з цього я не хотів спати, троє на моїй кроваті і злякався. Пішов додому. Не кажи, прийдеться запікувати. Коротше, це. Член і я, коротше, додому. В два. Я, коротше, забіг до басика за 20 минут. А знаєш що? Бо я біг десь минут 20 без прориву, а потім, виходить, ще пройшовся, дихнув, якраз тягав засну одразу. Це прошлогодні, да? Ну давай. Це моя друга піща після конфети Зеленосяєва за цілий день. Ми то посвітили, щоб і порошки. Скоп'єм, скоп'єм, молочком. Кава, кава. Кава. Рудик би зацінив. Кава випадку. Я купив собі молоко
Мы еще по машинам купили. Банановое. И обычное, и пластівці, а Мели купив своїй дівчині, іде на свидання. Ай, що ти мені поробився? Ти хочеш на свидання йдеш? Так, і гарний, бачиш? Без рукавці. Мамі, мама день народження мала, він купив квіт. Молодець, гарний синочок. Мала буде нова авка. Отака Саня Палдер мені зробила скафандрочку. Тепер можна йти їсти. Чим змінюється мішання людей? Тим, що я снідаю 5 годин вечора. Бананове молоко, пластівці, сніданок. Готовий. Зараз поїмо і зайти кататися. В 5.38 я нарешті зібрав байк. Ох, який гарний. Я знаходжуся на Бармах. Це найкраще, найприємніше місце в Рівненській області. Тут можна відпочити з велосипедом або без. Головне не залишати після цього сміття, не їхати сюди жрати, не бухати, а відпочивати. Любим іншим способом. В общем, тут знаходиться наш локальний спот. Дьорти. Бачите, як гарно в нас. Тільки дощ капає. Тут наш спот на вершині в рову. Зараз я подам бойовий кліч, узнати, чи хтось є. Тут самі мощні пацки, які катаються. Привіт. Серий, спрорайдер на спонсорстві King Streetwear. Підписуйтесь на групу King. Розказав, що Галіма приземка. Серега? Да, каже. Кажу, якщо робити, то вже робити нормально, чек, давай, кажи. Ну то хто докопає, візьми. На чо відео ти? Хай буде. Чого ти не хочеш докопати? Так того. Ну кажи нормально. Якщо робити. Як тобі подобається? Треба всіх зібрати і всім зробити. Давай ми зробимо без всіх. Ну ні, вони не будуть копати. Всі, хто приїхать на степапі, щоб всі приїхали, зібралися, зробили під себе. Бо так ви приїхали, зробили своє, а завтра ми приїдемо, зробимо своє. Я з тобою згідний, але ніхто не приїжджає, бо ніхто не катається. Тільки я, ти і Мелий. То давай зробимо зараз троє, як ми катаємося, під себе. З тобою, давай. Ніхто не виїжджає, ну і все, зараз зробимо. Той, хто катається, той зробить. Чи як це, з привидіннями робити, чи що? Да? Серій каже, що треба, щоб всі зібралися, зробили. Але ніхто не приїжджає. Тільки ми, то ми і зробимо. Останній раз, 3 тижні назад вроді тут були типи, крім нас. І вони не пригали, я пригав. І вони їхали через півчаса цей, в около лєри двіж, типу, вокруг стоять лєри, типу, там 10 чоловік. Що, мочиш? Давай. Та троху пригав. Троху? Я надо сняти, що ти мочиш. А! Йоу! Оце добре. Ого! Оце добре. Давай ще далі долітай в приземку, щоб як на великих дьортах. Ні, не бійся, то ж на дьортах прийдеться. В Львові як на першому, там яка скорость? Тут 2 рази менше. Ох! Там футка. О! Візьму більше скорості, братан. Лучше бы этот горбок было бы забрать. То не забрать, а докинуть сверху. Давай-то лучше докидаем вверх. Ну давай докидай, бери. Чё ты? Мы ж накопали тут, там осталось чуть-чуть докидать. Представляешь, как бы десь... Ох, блин, ты бачил? Представляешь, если я так не долетів на першому дёрте. Не в Львове, а даже в нас. Та він не долетів, це ще степап, якщо... Да.
Кажу, Серим, если б не долетів би на це на першому десь на розриві, так, то це взагалі капець був би, зламав би ноги. Всі привикли, знаєш, до степапа, що нічого треба напрягатися, треба вже під приземку. Что за прекрасный день, да, Вов? Не, реально классно, дождь пришел за месяц, первый раз. Дождем пахнет. Классно, так, погода вообще супер. Все равно не хочу никуда. Вот ты ту самую парашу сделал, блядь. Ну, вот такой на хрен. Ну. Ну-ка, Мели, покажи сразу для фанатов, подписчиков всех. Твоих фанатов. Покажи, як надо зробити канкан з першого разу з суперменом. Супермен канкан, такий да. Індіанер, типу перше... такий класний назад. Да, от в мене вміє індіанер, але не вміє супермен індіанер. Але для вас він щас попробує, да? Давай, братан. Давай, щас забудь. Давай. Something special. Unforgettable. 50 cents. Just dance. Simple plan. Сер, це твоє наказання за те, що ти сравнюєш приземку, а не хочеш накидувати. На... Як там? GoPro 3, 4 дружить, як думаєш? Чи я? Я теж думаю, що дружить. Три дні, брати. Так. Судоч нахуй. Як пісочний чоловік. Блін, я так удач мішаю. Наконец-то змочить приземку. Серий довольний? Дощом. Я довольний. Байк грязный. Як це так, землю? Покажи. Що там, земля так сильно забилась? У мене тут зазор. Бачиш? А, туди. Блін, бенці, тобі вже треба кілсвіч. Блін, походу дощ жорсткий, що збираємося. Лопату. Ну хоч оставайся на ночову. Йдем, може, туди. Якраз, може, за цей день накопаєш приземку. Заникаємося, може, в яму. Знімати? А, ти знімаєш. Пішов дощ, і ми копаємо приземку. Ми, я і Мелой. І Серега. Серега там стоїть. Я тобі шок, як там, дай. Ми Сереги не розрішали копати. Вміє варити Петю, короче. А той такий, да, вміє варити, такий, да. Йохай, мать мені. По вулиці на такі розмови ходять. Та просто школьник. Ну, в смысле, в уме школьники, кто ты? Молодец, Серега накапывает приземку. До Сереги надоело прыгать в плашмя. Go to Pro, Professional Riders. Блин, а дивись, яка у нас ще трохи стала така гарна. Та нахуй, та мути. Ні, от звідси видно, що чуть-чуть появився. Ну, блин, градусів 10-15, но все равно... 15, да. Але все равно, блин, не плашмя, как, блин, тут... Всі бухкались зубами винес. Ну, та всі кажуть, що підняти, але всі слабкі духом, тільки от у нас є сила приїхати і в дощик підняти. Нормальні мужики. Просто зараз таке покоління підорков за компами сидять. Тільки от тут 4 мужика зібралися. Там ліс, що-то тяга в лісі. Я везде добрый. Все, где это Годзика, бачите? Годзика, да, максимально. Там нахуй, как тих 5. Да, как тих 5. Ну, я не 5, думаю, чик-чик.
4 є точно. Так, десь як 3-4 точно. У нас взагалі маленький степап, але він ще на плоскості, а зараз він буде на склон. Я везде дивлюсь відоси, просто там степапи в 2-3 рази більші і на такий різкий склон. Відео? Да. Так. І це так круто, а зараз у нас буде. Тоже нормальний. Не такий крутий, звісно, як всіх, але для дітей нормальний. О, серый, ну, молодец. Идеально вообще. Класс. Ну, он идеально. Ну, просто офигевший. Давай, круто. Все говорят, а мы робим. Да? Ситуация у нас временно такая, что все жалуются. Как в парламенте. Все жалуются. Не так зробили, не так, не то, не, не. Але... Ну, більше, може, нас це є в ізбирателі, там, ну, виборці, там вся фігня. Знаєш, не словом, а ділом, так? Да? Ну, реально. А ми, коротше, прийшли і зробили. Всі, от, ми взяли і просто зробили. А не жалуємося і пишемо, щось, що нас щось не устраює. Ненадовго твоєї впертості хватило. Серега, ты что? Ты вроде умеешь трамплины прыгать. Вроде первый на бармах долетаешь, цей наш великий. Высота тупо по метр чи на пів вища була, Серега. Блядь, сука, тільки дійс. Трамбануть чи не пить? Трамбануть, а ще по бокам підкидать чуть-чуть. Ох, яка гарна. Я підрівняю чуть. Вже вона похожа на щось. She work the pole, she break it down, she take it low, she find herself, she bout the dough, she doing a thing out on the floor. Her money, money, she make it, look at the way she shake it, make you want to touch it, make you want to taste it, how you lust it for, going crazy, face it now. Кого? Кошунка. Ти знайшов? Де положив, скажи. Де він був? Я не знаю. Скажи, де лежать має? Де ти його клав? Де він може? Бляха, серйозно? Ти що, вдома вже? Сиди біля лавочки. Поняв, а куди ти йшов? То ми зараз підемо глянемо, куди ти йшов. Я там ступав. Ну, а ти що кажеш, цей, пацани казали, ти тут був катався, да? І що там, нормально степав? Так, точно блоки собі вилетів. А, поняв. Ні, чувак, звісно, тягло, ну, не, понимаєш, не все одразу можна построїти. Це важко взяти цілий день і строїти самому. Я зробив скільки зміг, на слідчий день мели зробив скільки зміг, а зараз ми доробили. А всі приїжджають і пригають, і не копають, і жалуються. Мені, щоб взяти докопати цю ступеньку просто. Ми хоч щось робимо. А всі жалуються, не хочуть докопати. Хочуть, щоб все виросло саме по собі, чи що? Ой, Ігор, блядь, тут не було, а, блядь, вже пізди заробили. Вже пізди такі. О, бабки! Бабки! Всякі карточки! Карточка студент! Он є! А ну, чиє? О, братан! Але Мелий знайшов, поняв? Ми мимо пройшли, не бачили. Берем бабки, тільки свят виключив. Я сказав, блін, хто буде бачити Ваню? Хто Вані передасть? Коротше, мали шлейка порвалася. О, дивись, що так зараз. Мали не догадався її зав'язати. А я йому підказав, бо в мене вже останніх 5 років, ні, 4, зав'язані. Тільки сьогодні зібрав байк, все повитрав, іголочкою кожну. Я не смазав і виїхав питатися, пішов до себе. Анес, якою ти хочеш водою митися? Гарячий чи холодний? Анес. Дядка. Зараз підберу температуру, щоб їй було приємно. Я поприбирав в кімнаті, в якій збирав байк, було б дуже грязно. Помив ванну. Запустив стірку. Зараз приготую вечерю. І буду монтувати відео. В общем, зробив все те, чим займається, повинен займатися, чи займається фрірайдер кожен день.
Залишилось помитися і приготувати вечерю. Надіюсь, хватить часу, щоб змонтувати відео, а не вночі. В общем, така тема. У мене закінчились гроші. Я бомж. І все, що в мене залишилось з продуктів, це гречка. Я варю гречку. І жарю шампіньйони. Шампіньйони жарю. Грибочки. І зараз ще цибулю додам. І там зелень. Я з років, не знаю, готую з 15-16 років сам вже для себе. Мені ніхто не готує. А взагалі варить вермішель, жарить картошку з років, не знаю, 9-8-10, бо я був часто сам вдома. Раніше і приходилось самому готувати. Таке всякі мелочі. Гриби пожарились. Я кидаю морку і цибулю. Перце болгарське знайшов. І коротше, кину ще його, так пахне класно. Приготував вечерю, я ще знайшов одне яйце. Завдяки курочці якійсь, я буду сьогодні наїжений, якась хороша курочка подарувала мені такий дар. Блін, цей перчик просто застий і монтірувати, йдем. О, коротше, наївся, я не можу доїсти, дуже смачно. Єдинственний мінус, який сьогодні в мене, це хліб. Пробую.